de algo. Zalito. Твърдей материал. Някакви целепа. Никнеш. Резбете. Лекше ниш по інших породах. Наприклад, дуб чи бук. Прекрасна сила потрібна. Це виноградинки. Називається так, не знаю, як контроль. Можливо, це не виноград, але елементи так називаються. Сам я вчився на це, на виробниках художніх виробів з дерева. В основному це різьба. Вчили ми різні. Барельєф, горельєф, різні види різьби. Монументально. Такий барельєф легенді. Це літо. У всіх церквах він зараз. Ну, православний, який знається, в всіх церквах. Популярний. Має православної церкви, я думаю, без такої якоїсь різьби, без застосування якоїсь інтер'єрі церкви, рамки, різьби, ну, чи ще щось. Тут різьба є досить популярною в оформленні інтер'єру церков. Так, ви бачите, промальовується потрохи. Прорізає різні площини. Вже довго я займаюся різьбленням, певно, що років 3, не рахуючи, чи 4, не рахуючи того, що я вчився. Інколи подобається, інколи дістає, коли вирізаєш багато однакових елементів. Ось так, потрошки вимальовується. Вже бачите, половину елемента. Рамка з 4 елементів, які повторяються, складаються. Половину одного елемента, бачите, вже за скільки там хвилин? 5. Може, я вже зробив. Коли немає практики, то ні. Звісно, що набагато довше. Де елемент там. Години часу можна вирізати. Теж впливає на швидкість різання і наявність стамесок відповідних. По формі, по діаметру самої стамески. Ось така різьба в мене.
Можете подивитися там на рамку, ну, майже цілу у зборі. Як воно виглядає? Десь її висота приблизно 2 метри. Але є маленькою. Дякую всім за перегляд. До побачення.